Це досить зручно отримати низькі тарифи. Чому? Тому що напрямую з державного бюджету даються сумасшедші, страшні фінансові ресурси яким-то незрозумілим підприємствам. Незрозуміло, як вони використовуються. Однозначно, ті товариші, які на даний час розказують, що все пропало, за цей період стали газовими королями, газовими принцесами. Це ж не впав ресурс з неба.